Президент Володимир Зеленський відвідав українських бійців в районі Шумів на Донеччині. Це приблизно у 80 метрах до позиції окупантів. За кілька тижнів тут загинули 6 військових. Верховний головнокомандувач назвав це найбільшою ескалацією з початку року та наголосив, що українська армія дає гідну відсіч ворогу. Також нагородив 62 бійців, серед яких бойовий медик Світлана Земліна. Вона рятувала поранених під снайперськими обстрілами окупантів. Важливо розуміння, що їх підтримує влада, що влада не ховається в кабінетах, а знаходиться там, де дійсно складно, і там, де дійсно люди герої, там, де дійсно люди вирішують судьбу, чесно кажучи, України, захищаючи її кордони. Передову відвідала і американська делегація на чолі з аташе з питань оборони полковником Брітані Стюарт. Із заступником командувача операції Об'єднаних сил Едуардом Москальовим вони обговорили загострення на фронті. А в Білому домі заявили, що Росія стягнула до українських кордонів більше військ, ніж будь-коли з початку війни.